пам'ятки по міжнародному гуманітарному праву для кожного військовослужбовця, щоб знати, як правильно вести бойові дії. Начальниця групи цивільно-військового співробітництва Валентина Струтинська проводить ознайомчу екскурсію для працівників музею Поречаморських піхотинців. Сьогодні військова частина А-2802 передала до музею суднобудування і флоту власні берети, шеврони, військову форму старих зразків, використані боєприпаси тощо для створення окремої виставки. Валентина Струтинська говорить, збирали всі речі близько півроку. Окреме місце тут займає прапор України. Його зняли з найвищої точки у селі Широкино. Меморіал загиблим морським піхотинцям, там був цей прапор. Ми його зняли. Ми їх міняємо періодично, тому що від вітру вони псуються. Заступник командувача морської піхоти з морально-психологічного забезпечення Аркадій Степаненко говорить, давно співпрацює з музеєм, тому на лист до командування Військово-морських сил України контр-адмірала Олексія Нейшпапи з проханням передати предмети, присвячені історії морської піхоти України, відреагували одразу. В музей ми передаємо наслідки війни, автобуси від РПГ, зброя, бронежилети, все те, що дасть змогу особовому складу дітям бачити, що саме відбувається на війні. Нещодавно ми тільки вийшли з ротації, були в операції об'єднаних сил на Сході, від Маріуполя до Авдіївки, зону відповідальності. І виконували завдання, зараз ми вдома і всіма силами, як можемо, допоможемо музею безпосередньо, щоб виховувались наші діти і наше майбутнє. Приймали працівники музею подарунки у виставковій залі, присвячені подіям Української революції 1917-1921 років. А після оформлення її принесуть у кімнату, де виставляються елементи, пов'язані вже з подіями сучасності на сході України. Ми вдячні військовослужбовцям, які поставились до цього питання з відповідальністю і надали музею таку велику кількість експонатів, світлин, свідків подій на фронті. Тобто це ви бачите і патрони, і осколки, і форма піхотинців. Тобто музей поповнився значно. Побачити нову експозицію миколаївці зможуть вже у серпні. Тетяна Макушева, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.